Вітаю вас! Це «Книги на TVI», я Сергій Руденко. «Тореадори з Ласюківки» – так називається книжковий хіт, автором якого є Всеволод Нестайко. Ця книжка вийшла 40 років тому і витримала вже безліч перевидань. Із змістом цієї книжки ознайомились уже мільйони дітлахів. Ця книжка справді була найпопулярнішою дитячою книжкою України упродовж останніх 40 років. Ну, не дарма ж цю книжку внесли до почесного списку Андерсена. До цього списку вносяться найкращі дитячі книжки світу. За цією книжкою 30 років тому назад зняли художній фільм. І цей художній фільм отримав гран-прі Мюнхенського кінофестивалю. Про що ця книжка? Книжка про двох дітлахів – Яву та Павлушу, які потрапляють у неймовірні історії. Власне, ці історії вони самі вигадують, ці історії вони самі провокують, ці історії виникають навколо них. Вони живуть у Васюківці і потрапляють в неймовірні історії. Власне, у цій книзі є три повісті, і в цих трьох повістях є Ява і Павлуша. Я прочитав цю книжку 30 років тому назад. Але дотепер пам'ятаю деякі цитати із «Тореадорів з Васюківки». «Опозогив, маму депутат опозогив, загаза чортова!» кричала вслід Павлуші. От уявляєте собі, пройшло стільки часу, а я пам'ятаю зміст цієї книжки. Тому що ця книжка – це справжня література. У цій книзі дуже тонкий гумор, іронія, неймовірні історії, пригоди. Якщо у вас є діти-підлітки, обов'язково купіть їм «Тореадори з Васюківки», тому що «Тореадори з Васюківки» – це одна із найкращих книжок української дитячої літератури. Недарма ж нею зачитуються мільйони. І пам'ятайте, що читати – це приємно та корисно.